Я пам'ятаю, що вперше в Крим я поїхала. Це був 6-й, якщо не помиляюсь, клас. Ну, тобто це було давно. І ми їздили там в монастир, я пам'ятаю, купалися в морі. І, ну, я ж сама з Херсонщини, з Лівобережжя, в мене було моє Азовське море, це коли пісок, мілке море, а Чорне море було вже більш холодним мені, плюс там каміння, а не пісок. Був такий пляж, ми були на такому пляжі. Але це прекрасні спогади. Я от заплющую очі, і я чітко пам'ятаю ось те море і ось ті гори, і як ми їхали з серпантином. Я це чітко пам'ятаю. Потім я вже їздила в Сімферополь до сестри своєї, вона навчалася в Криму, в Ярослава Мудрого, і їй довелося потім в 2014 році переводитися. Вона перевелася в Запоріжжя, навчалася там, тому що наша родина прийняла рішення, що вона не буде залишатися в Криму. Вона довчилася до літа, тому що це була така умова, для того, щоб їй потім віддали документи. Тоді ще ходив потяг, я пам'ятаю, і в Криму тоді ще був перехід, тобто там ще були українські наші гривні. А потім сестра вже забрала документи влітку. 23 червня, якраз на мій день народження, вона забрала документи і приїхала. І дуже, дуже боліло нашій родині те, що сестрі так довелося переводитися, і що забрали Крим. Крим прекрасний, Крим – це наш Крим, і ніхто не має права, ніхто не мав права його просто прийти ось так і забрати. Я розумію, що там дуже багато налаштованих проукраїнських людей, які вже 9 років чекають. То хай рідненькі потерплять, вже скоро ми будемо там.